Любі мої дівчата, це відео для вас. Хід продажу лише на Розпакуй ТВ. Сьогодні ви можете у нас придбати ось такі бавовняні, 100% бавовни, трусики Ажур Перфект. Вартість набору 399 гривень. В набор входить 3 одинички. Але якщо ви замовляєте зараз, лише для вас є обмежена акція. Купуйте 3 одинички і отримайте ще одну в подарунок. Тобто 4 одинички за 399 гривень. Варіації кольорів про просто нереальна кількість їх на будь-який смак. Вони дуже круто розтягуються. Подивіться, це розмір 2XL, але вони дуже-дуже м'якенькі, не будуть перетискати в жодному з місць. До того ж, в зоні ластовиці вони теж прошиті і дуже якісно зроблені. Мережево також складається із 100% бавовни, тобто воно не буде деформуватися і розтягуватися. Дуже крута пропозиція сьогодні для вас, мої любі. Нагадаю, 399 гривень за набір з 3 одиничок і ще плюс одна в подаруночок. Телефонуйте!